Недільний ранок. Віряни Ужгорода традиційно прийшли на службу у кафедральний греко-католицький собор. А вже по завершенні літургії не на каву чи на прогулянку, а вирушили на вакцинацію. 21-28 днів друга доза. 21-28 днів, так. А зараз вам що здаєте? А якщо вам потрібно, Віктор Олександрович вам випише довідку. Сьогодні десь 20 до 20 людей було. Мобільний пункт щеплення на території церкви розгорнули з самого ранку. До таких кроків вдалися за розпорядженням голови обласної адміністрації, аби пришвидшити процес імунізації від COVID-19 серед населення області. Була також домовленість із релігійними організаціями, які були присутні під час цієї зустрічі, що будуть запрошувати медиків на богослужіння, щоб під час богослужіння медики провели якби також роз'яснювальну роботу серед населення, тому що ми самі розуміємо, да, священники ж не лікарі, не епідеміологи, які можуть в достатній мірі пояснити, як працює вакцинація і чому взагалі вона потрібна для громадянина. Віряни кажуть, ідея чудова, тому не нехтували нагодою вакцинуватися. Для мене це не зв'язано, але думаю, дехто підтримає, зробить свій вибір і вакцинується. Священнослужителі собору розповідають, проти щеплення абсолютно нічого не мають проти. Воно ніяк не вважається гріховним. Це не є ніж протипоказано християнській етиці, розумієте, наоборот, щоб вся здорові були. Церква до вакцинації відноситься позитивно. Якщо святі, то отець Папа Римський просить усіх, щоб вакцинувалися. І своїм прикладом демонструють, що вакцинація не страшна. Я задоволена, головне, щоб люди були здорові. За кілька годин роботи медики вакцинували майже півсотні населення. Лікарі вкотре нагадують, що єдиним ефективним методом вберегтися від COVID-19 є щеплення. Вакцинація – це найкращий метод берегтися. Тобто ті, хто вакциновані, вони не помирають, не мають важких пневмоній. Зараз у нас доступні 3 вакцини – AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer Comirnaty. В Закарпатті, на жаль, не дуже великий відсоток щеплених, і ми намагаємося цей відсоток збільшити. Медики та чиновники Закарпаття планують продовжити акцію і в інших храмах краю. Наразі вода проводять переговори з релігійними діячами.